Безжальний Доріан, наша називається буревій, наслідки якого можуть бути катастрофічними. Проблема ще й у тому, що точно передбачити його рух метеорологи не можуть. Дмитро Анопченко про все, що відбувається у Сполучених Штатах. Він вже забрав життя двох людей і стрімко рухається вглиб території Сполучених Штатів, знищуючи все на своєму шляху. До вечора сьогоднішнього дня Доріан має дістатися узбережжя Флориди. І на що він здатний, видно з кадрів, які очевидці знімали напередодні на Багамських островах. Руйнівні пориви вітру, штурмові хвилі, найсильніші дощі, людей евакуювали, вивозячи з селищ навіть в ковшах ескуваторів. Повернувшись додому, вони побачили страшні руйнування. На Багамах пошкоджено або повністю зруйновано щонайменше 13 тисяч будівель. І це тільки початок. Режим надзвичайної ситуації зараз введений в Пуерто-Ріко, Флориді, Джорджії, Північній і Південній Кароліні. Люди забивають дошками двері і вікна своїх будинків. Ми все закриваємо, рятуємо меблі і електроприлади. Заховуємо усе це у приміщенні, укріпимо його стіни мішками з піском. Після цього залишитиметься тільки сподіватися на краще. У прибережних районах і дійсно оголошено про евакуацію. Влада заявляє, місцеві жителі опиняться в повній ізоляції, якщо не полишать своїх домівок. Адже ураган, як очікується, повалить дерева, обірвавши лінії електропередач, і підтопить мости і автотраси, відрізавши постраждалі райони. Тож навіть рятувальники будуть не в змозі до них дістатися. У Південній Кароліні примусова евакуація почнеться просто в найближчі години. Наказ губернатора в одному тільки штаті стосуватиметься більше мільйона людей. І поки цього не сталося, місцеві жителі штурмують супермаркети, запасаються водою, хлібом, консервами, всім тим, що допоможе пересидіти негоду у рідних або друзів, якщо ж, звісно, їх маєш. А мій син щойно купив тут новий будинок, тож нам нема до кого їхати, отже купуємо дошки, щоб вікна не повибивало. Готується Америка і до серйозних затримок та скасування авіарейсів. Ось тільки сьогодні, і це ще негода не набрала повної сили, вже, я дивлюсь, серйозно затримуються, тобто серйозно це на кілька годин або більше, кілька сотень авіалайнерів, змушуючи пасажирів чекати в аеропортах, як то кажуть, просто на валізах. Ну і скасовано вже, тільки вдумайтеся, 1054 рейси за одну добу. І люди чекають в аеропортах, незрозуміло чого, адже погода краще не стане і не можуть дістатися додому. Проблема ще й в тому, що навіть найпотужніші комп'ютери не здатні прорахувати, пройде ураган вздовж узбережжя Флориди або рухатиметься вглиб суходолу. Зараз швидкість вітру в його епіцентрі більше 250 кілометрів на годину, і Доріан може і пожаліти Америку, а може змінити маршрут, і руйнування на материковій частині США будуть величезними. Все це стане зрозуміло найближчим часом. За прогнозами, до вівторка ураган повинен накрити Флориду і ближче до середи обрушитися на Джорджію і Кароліну. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».